Доброго здоров'ячко, продовжує наш цикл «Наше здоров'я». І сьогодні ми поговоримо про піт. Всі потіють, хтось більше, хтось менше. Хоча є такі люди, які взагалі не потіють. Але в більшості, особливо літо, коли жарка пора року, тоді з нас піт і виходить. Він корисний чи не корисний? Для чого? Правильно, він балансує температуру. І хочете, щоб температура була стала, констанція 36,6, то ясно, що буде піт виходити. Він балансує. Але що виходить з потом? Крім того, що є й токсини, бо всі знають, що токсини виходять, а ще й запах, кажучи, якийсь є неприємний. Хочу сказати, що сам піт запаха немає. А от якраз оті речовини, які виходять з потом, то тут же зразу бактерії на них насідають і виділяється от такий неприємний запах. Але сам піт нормальний такий, бо тому що він по консистенції такий, як склад крові. Тобто, але з потом виходить. Подивимося, які мінерали. Це дуже важливо, я хочу, щоб ви це взяли собі до впровадження. Виходить натрій. От у нас ми споживаємо натрія багато, ну хлорид натрію, я маю в виду проста сіль, і ясно, що там натрій є, і ми собі споживаємо деколи навіть більше чи менше, хоча норма це 5 грамів в день натрію, тобто солі треба вживати, а натрію треба в день хоча б, щоб організм споживав 2,3 десь так грама. А калію, от якраз натрій і калій, а калію нам потрібно в два рази більше, нам потрібно хоча б 4,7 грама калію в день. Тобто натрія треба менше, а калія треба більше. Ну, натрій в нас є в солі і в овочах, а калій в більшості це в овочах і фруктах. Тому, але ми більше споживаємо натрія, чим калія. І от коли людина потіє, то вона з радістю оцей піт... З потом виходить натрій, може навіть і зайвий натрій, бо на одну літру поту виходить 1 грам натрію, а калію виходить 0,2 грама, тобто бачите, в 5 разів менше. Тому натрій – це добре, що він і виходить, якщо є він зайвий, бо тому що баланс натрія і калія, калія повинна в організмі бути в 2 рази більше, ніж натрію. І тому, якщо є такий баланс, тоді серцево-судинна система краще працює. І сердечко вам тільки дякую. І кращий сон, і міцний сон, а якщо міцний і довгий сон, тоді у нас і енергія є. А хто у нас балансує оце калій-натрієвий такий баланс? Наднирники. І от коли ви потієте, натрія більше вже збалансовується калій і натрій, і тоді наднирники вам кажуть дякую. Але як деколи буває так, що людина більше потіє, чим споживає натрій. Водичку, не забувайте пити водичку і перед тренуванням, і під час тренування, і після тренування, і взагалі протягом дня водичку треба пити. Я, наприклад, якщо натрію не вистачає, ну, можна собі содовий розчин робити. Пів чайної ложки на скляночку гарячої води зранку заколотив, випив, і ти вже собі маєш той собі натрій. Але калій, я вам говорю, овочі, фрукти, салати, будь ласка, отут необмежені кількості, скільки дозволить собі душа, стільки треба, але хоча б мінімум 400 грам в день треба овочів з'їдати. Для того, щоб у вас був баланс між натрієм і калієм. І тоді вам і наднирники дякую скажуть, і нирки, які очищають оці токсини, тому що з потом виходять токсини, а якщо нирки не справляються, то це виходить через шкіру. І тому оці в крові все, що є, воно все виходить через потові залози. Тому я вам всім хочу побажати здоров'ячка, пийте водичку і думаєте, і очищення природнє, це нічого поганого такого нема. Змивайте той піт, гарно займайтеся спортом і до нових зустрічей в ефірі. На все добре!